Європейське космічне агентство випадково видало секрет Сполучених Штатів. Який саме і до чого тут Москва? Про космічний скандал розкаже Дмитро Анопченко. Здавалося, противний процес. Європейський центр космічних операцій перерахував всі штучні об'єкти на орбіті Землі і у своєму звіті вказав їх локацію. Стежить тут абсолютно за всім, навіть за космічним сміттям, наприклад, фрагментами старих супутників або уламками ракетоносіїв, адже при виведенні на орбіту нових апаратів необхідно уникнути зіткнення. Ось суперкомп'ютери і тримають під контролем все, що є в небі. А науковці переписали 529 активних супутників та понад 1000 тих, що вже вийшли з ладу. Проблема з'ясувалася, коли звіт центру вже був опублікований. І з'ясувалося, що серед супутників, координати яких на геостаціонарній орбіті вказали європейські вчені і американські таємні апарати, зокрема призначені для розвідки космічної ситуації і радіотехнічної розвідки. У самих Сполучених Штатах ці дані з грифом «таємно», і помилка європейців дуже неприємна подія для американських військових. Тим більше, що її спричинили, наймовірніше, дії Москви. Російська преса, повідомляючи про цю ситуацію, особливо підкреслює, перелік супутників був складений європейцями, зокрема, і на підставі даних трьох російських структур. Зокрема, такої собі корпорації «Вимпел», яку американці вважають частиною системи ракетно-космічної оборони Росії. У збіг обставин мало хто вірить. Москва нещодавно ображала, що американські супутники підлітали до її космічних об'єктів, щоб розглянути їх зблизька і сфотографувати, і цілком могла відповісти таким ось чином, видавши американські таємниці. Зі своєю відповіддю американські військові поки ще не визначилися, але, вірогідно, їм таки доведеться міняти локацію частини своїх таємних супутників. А ще домовлятися із європейськими колегами, щоб секрети один одного більше не з'являлися у відкритому доступі в інтернеті. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».